Після виходу нашого розслідування про Шулявський міст Кличко звільнив двох профільних заступників. Для чого? Задля свіжих ідей. Більш ефективної роботи. Однак чомусь вони дізнались про це із засобів масової інформації. По-перше, заяву про звільнення писати не планував. Не писав і з цих обставин писати не буду. Голова КМДА бореться за своє політичне майбутнє. І тут вже не до сантиментів чи чоловічої гідності. Помічники не розуміють, чому мер поставив свої інтереси вище інших. І хто все ж таки відповість за Шулявський. Дивіться далі. Навіть ми не сподівалися, що наступного дня після ефіру нашого розслідування, в якому ми показали незаконність будівництва Шулявської розв'язки та схему, за якою мали віджати державну землю, машинобудівного заводу Віталій Кличко звільнить відразу двох заступників. Сьогодні я хочу повідомити про те, що ми оновлюємо і зміцнюємо нашу команду. Причому, судячи з повідомлень на особистих сторінках, ні Дмитро Давтян, ні Олександр Спасибко про це ні слухом, ні духом. І буквально ранку понеділка про своє звільнення, як про вже вирішене питання, дізнаюся з трансляції брифінгу керівника одночасно з усіма провідними ЗМІ країни. Відверто шокований. Пан Кличко на прес-конференції заявив, що я написав заяву про звільнення з посади заступника голови КМДА. З етичних міркувань критикувати не буду. Скажу лише, що заяву я не писав. Писати не збираюся, а про це дізнався з новин. Причиною таких рішень столичного керманича стало незадоволення їхньою роботою. Є виклики, що долаються темпами, які не задовольняють ні киян, ні мене, як мера столиці. Для тих, хто не так добре, як ми, знає всіх чиновників та корупціонерів, нагадаємо, Дмитро Давтян з 2017 року працював заступником міського голови з питань транспортної інфраструктури столиці. І саме він був одним з фігурантів нашого розслідування. Та не побачив порушень у тендері, який взув без перебільшення всю столицю та її мешканців. І навіть розслідування Антимонопольного комітету України, яке довело протилежне, не стало вагомим аргументом для пана Давтяна. Процедура закупівлі «Відкриті торги» за предметом закупівлі «Реконструкція транспортної розв'язки» на перетині проспекту Перемоги та вулиці Гетьмана у Солом'янському районі та Шевченківському районі міста Києва, проведена у рамках чинного законодавства. Другий звільнений заступник – пан Спасибко. Теж відповідав за будівництво в столиці. І в інтерв'ю неодноразово запевняв, що автівки Шулявським мостом ганятимуть ще до 1 січня 2019 року. Однак наразі в КМДА від коментарів на камеру утримались. А тепер ще раз пояснимо, чому затверджений і проплачений мерією проект Шулявського шляхопроводу неможливо реалізувати у повному обсязі. Дивіться самі. Щоб звести одну із так званих пелюсток цієї розв'язки, потрібно повністю знести п'ятий цех першого київського машинобудівного заводу. Є певна група людей, яка знаходиться у змові з метою відчуження цього заводу і будівництва на його місці житлового великого житлового комплексу. Ось це головний рушій і головна проблема того, що місто реалізовує такий недосконалий проєкт. І в цьому найцікавіше. Оскільки про плани знищення цеху керівництво заводу дізналося вже тоді, коли проєкт було затверджено і почалися підготовчі роботи з будівництва. Крім того, фонд держмайна, у власності якого знаходиться 100% акцій цього промислового гіганта, теж такого дозволу не надавали. А як же тоді побудують цю розв'язку? Наразі завод «Більшовик» знаходиться в переліку підприємств, які не підлягають приватизації. Він затверджений Верховною Радою України. Щоб зрушити цю справу з місця, необхідно виключити завод «Більшовик» з переліку підприємств, які не підлягають приватизації. Разом з тим є певні ризики в виключенні заводу «Більшовик» з цього списку. Перше, якщо говорити про суспільні потреби, то дійсно суспільні потреби вимагають нас знесення цього корпусу. Разом з тим, невідома доля, як тоді буде вирішено питання щодо розпорядження іншим майном заводу «Більшовик». Чи буде він весь там знесений, розпроданий, чи потрапить він у правильні руки. Тобто
то знесення є неможливим. А це означає, що й проєкт ухвалено всупереч закону. І когось таки мають притягнути, як мінімум, до фінансової відповідальності. Скоріше, це буде 364-та. Це зловживання владою службовим становищем, перевищення повноважень. Так, можливо, до деяких осіб буде застосована 191-ша стаття. Це привласнення, розтрата майна, яке було вірено особі, в особливо великих розмірах. Тому що якщо буде доведено, що кошти були витрачені, марно витрачені, привласнені, чи були якісь завищення на певні роботи, тоді дійсно настане кримінальна відповідальність до конкретних осіб, які приймали рішення і які, по суті, привласнили грошові кошти. В ході нашого розслідування протягом місяця ми намагались поспілкуватися з керівництвом заводу. Однак ні дзвінки, ні особисті візити до підприємства не наблизили нас до діалогу з керівництвом, яке, вочевидь, не зацікавлене у відстоюванні своїх майнових прав. А тепер звертаємо ще раз увагу на фірму, яка виграла тендер на реконструкцію втомленого мосту «Північно-український будівельний альянс». Антимонопольний комітет встановив, що це підприємство – частина потужної будівельної корпорації «Укрбуд», керівником якої ще до отримання мандата народного депутата 8-го скликання був Максим Микитась. Той самий близький товариш мера столиці, спільний вояж з яким зафіксували наші колеги з програми «Схеми». І це той самий Микитась, який привласнив близько 600 мільйонів на реконструкцію і отримав додаткові кредитні 114 від пана Кличка. Північно-український будівельний альянс є членом Української державної будівельної корпорації «Укрбуд». Так само, як і ще близько 200 підприємств, які входять до Української державної будівельної корпорації «Укрбуд», у тому числі компанія «Укрбуд Девелопмент». Ото і весь зв'язок. До чого тут «Укрбуд Девелопмент»? А до того, що це була чи не єдина компанія, яка й на папері підтверджувала теперішній зв'язок Микитася з «Укрбуд». Та після розслідування наших колег і подання депутатами звернення, в якому згадувався й колишній нардеп, він вийшов з власників. Таке собі швидке замітання слідів, мовляв, і я не я, і хата не моя. Та на своїй сторінці у Фейсбук він прокоментував це так. Для когось новина про продаж «Укрбуд Девелопмент» стала несподіванкою, але угода не спонтанна. До цього рішення я йшов давно. І нарешті багато процесів фіналізувалось. За останні місяці був перевірений детальний аудит, приведена до порядку організаційна структура компанії, оптимізована маса процесів, як будівельних, так і фінансових. І угода відбулася. Впевнений, «Укрбуд» і далі буде зберігати провідні позиції на ринку. Дуже дивно, що такий важливий крок, який він нібито планував вже давно, реалізував відразу ж після подання місцевими депутатами звернення стосовно злодіянь пана Кличка та привласнення грошових коштів тим таки Максимом Микитасем. Та чи вдасться йому вийти сухим із води? А ми й далі будемо стежити за розвитком подій. Та про нові подробиці повідомимо вас у наступних випусках.